текстом, аудиозапуск будет повторен в виде с паузой в 1,5 хвилини. Після прослуховування аудіозапису претендент на письмі повинен максимально повно, докладно передати зміст почутого та сформулювати своє ставлення до озвученої у тексті проблеми. Розпочинати виконання завдання можна одразу з початком увімкнення аудіозапису. Обсяг створеного тексту повинен складати 100-150 слів. Для виконання завдання відкритого типу претендент повинен діяти за таким алгоритмом. Двічі прослухати аудіозапис тексту. Під час прослуховування можна робити нотатки за змістом почутого. Записати у спеціальному полі іспитової роботи власний текст на підставі почутого. Іспитова система не передбачає можливості зупиняти аудіозапис тексту, повертатися до почутого кілька разів, збільшувати, зменшувати паузу між прослуховуваннями. Час на прослуховування аудіозапису входить у загальний час для виконання завдання відкритого типу письмової частини. Під час виконання цього завдання можна робити нотатки в полі для написання тексту на моніторі, так і на чистому аркуші паперу. В останній частині монологу буде записано відео. Важливо завершити запис, доки не спливуть відведені 10 хвилин на цю частину. Зверніть увагу на те, що під час виконання частини завдань тесту говоріння виходити за аудиторії не рекомендовано. Час, який ви проведете за межами аудиторії, не буде доданий до часу, відведеного для виконання тесту. Якщо вам необхідна допомога у вирішенні питань, які не стосуються змісту тесту, піднесіть руку, до вас підійде інструктор. Під час монологічного мовлення на обрану тему претендент повинен сидіти так, щоб упродовж усього часу мовлення було повністю видно обличчя. Дивитися в камеру мінімум 90% від загального часу мовлення. Не читати, а виголошувати монолог. Дотримуватися правила конфіденційності, не розголошувати своє ім'я, прізвище, місце роботи чи іншу персональну інформацію. Якщо екзаменатори будуть підстав вважати, що претендент читає заздалегідь заготовлений текст або не виконав вище вказаних вимог, таку відповідь вони оцінять негативно, виставляючи за всіма критеріями норм. Вам забороняється спілкуватися в будь-якій формі під час виконання завдань з іншими претендентами або третіми особами, списувати відповіді, використовувати засоби зв'язку, пристрої для зчитування, оброблення, збереження та відтворення інформації, що не передбачені процедурою проведення іспиту, а також окремі елементи, які можуть бути складовими частинами відповідних технічних засобів чи пристроїв, робити помітки, що можуть ідентифікувати особу, мати небезпечні предмети або речовини, що становлять загрозу для життя та здоров'я людини, протягом часу відведеного для виконання тесту заважати іншим учасникам виконувати роботу, сувати майно закладу чи осіб, які перебувають у пункті спитування. Пам'ятайте, що в разі невиконання вказаних вище вимог ви будете позбавлені права продовжити виконання іспиту. Звертаємо увагу на те, що в аудиторії пункту іспитування здійснюється екзаменаторами відеоконтроль за дотриманням правил іспитування. Якщо ви забули вимкнути мобільні телефони чи прибрати їх або інші заборонені для використання під час іспитування предмети зі столу, просимо зробити це зараз. Скажіть, будь ласка, є такі, хто складає повторно? Повторно. Так. Всі ті чи перший раз, так? Добре. Зараз ви поставите підпис в журналі, продивіться, що ви сьогодні складаєте іспит. Є питання? Спокійно. Я повторно пізнабула, ну, на мене потреба. Біля кожного лежить листочок, це чернетка, а, немає у вас, зараз ми не можемо, і лежить ручка. Ви повідомо на другому порталі, а можна на другому, я так розумію. Дивіться, друга частина письмова. Ви одягаєте навушники і слухаєте аудіозапис двічі. Перший раз слухаєте, потім буде тиша в навушниках. Навушники не знімайте. Півтори хвилинки тиша, а потім знову повториться аудіозапис. Як тільки ви почали слухати аудіозапис, ви можете робити нотатки на чернеці,
або якщо хто вміє швидко друкувати, можна вже друкувати на клавіатурі там на місце, де виділене на моніторі для письма. Дивіться, тестові частини, перші тестові частини, найголовніше це натискати на кнопочку «Зберегти відповідь» під кожним питанням. Там така велика кнопочка «Зберегти відповідь». Ви натиснете «Зберегти» і з'явиться під цією кнопочкою відповідь на дійсно. Це всі питання на одній сторінці. Можна пропускати, а потім повертатися. Так. Дивіться, ви можете загубитися. Краще, дивіться, у вас в першій частині тестові 30 завдань. Відповідайте відразу, можете на чернецьці там помітити питання таке-то і потім повернутися до нього. Змінити відповідь можна. Повертатися можна тільки в тестовій частині. Коли ви тестову частину натиснули завершити роботу, то вже до неї повернутися не можна. Кожна частина має час. Кожен у себе на моніторі буде бачити таймер відліку часу, скільки час залишається іменно в цій частині, в якій ви працюєте. Ви можете раніше закінчити, але розумієте, час, який виділений, він же не переноситься на іншу частину. Ви завершите і переходите до іншої частини. Якщо не встигаєш, то бачиш, що ти там не встигаєш, то краще відправити до те, що встигаєш. Третя частина – монолог. Не забудьте, будь ласка, коли будете виголошувати монолог, одягти навушники. На навушниках мікрофон. Нічого натискати на них не треба, він уже увімкнений. Просто, щоб ви одягли навушники. Скільки ти маєш монолог робити? Що? Скільки ти маєш бути монолог? Монолог? Ну, 2-3 хвилини мінімум запис робити. Мінімум, максимум, будь ласка. Хоч хто готовий говорити, ви відкрили, побачили тему, готові говорити. Можна говорити. Хто хоче підготуватись, 5-6 хвилин можна підготуватись, але мінімум запис зробіть на 2-3 хвилини. Підготуватись це можна занотувати? Ну, так. Але ж пам'ятайте, можна собі зробити таке, але 90% цього часу буде сидіти прямо в камеру або на свою тему, наприклад. Тобто камера буде включена вже оці 10 хвилин, камера весь час буде... Ні, камера буде включена, як ви її включите. Коли я почну говорити. Як будете готові говорити, там буде потрібно увімкнути камеру, а потім увімкнути запис. На що ми до вас можемо звернути? Надія, будь ласка. Обов'язково. Краще звертайтеся. Дякую. Якщо щось не знаєте, краще звертайтеся, ми підходимо, технічно ми допомагаємо. Перезапису монологу не може бути. Може бути тільки з технічних причин. Тобто немає слов, немає ніякого я натиснула завершити такого. Не може бути, може бути перезапис тільки. Перед кожною частиною ми вам будемо ще нагадувати, що робити. Запам'ятали, перша частина тестова, головне підкладати до часу та натискати на кнопочку «Зберегти відповідь» під кожним питанням. Поки чекаєте, ви цю відповідь, у вас є ще час і можливість її змінити. Там буде з'явитися кнопочка «Скинути», «Відхилити», «Хрестики», там у кожної відповіді свої. Добре? До першої частини готові? Так, все, я надала вам доступ. Натискаю переглянути іспит. Обираєте культура мови та читання. Натискаю культура мови та читання. І розпочати обмежене за часом завдання. На
Плюс час пішов, відходить за таймером на монітор.
I
Thank you.
Thank you.
Thank you.
I
Я
Я просто не могу сказать, что это не так.